Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль у студії Анастасія Чичко. Чотирьох осіб, які 28 червня 2017 року побили жителя села Татаринці Лановецького району, учасника бойових дій Олександра Цюха, не ув'язнили. Сьогодні у Лановецькому районному суді відбулось завершальне слухання у справі про обвинувачення Михайла Гінди, Миколи Загаєвського, Віталія Замойського і Вадима Скакуна. Про це нам повідомила представник позивача Олександра Цюха Людмила Петровець. За її словами, обвинувачених визнали винними у правопорушенні за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». Їх засудили до 3 років позбавлення волі, але відпустили згідно із законом України про амністію 2016 року. Згідно вироку до кримінальної відповідальності з обмеженням волі притягнуто їх всіх 4, але застосовано акт про амністію від 22 грудня 2016 року згідно статті 1 пункту В. Зокрема, по 3 Скакуну, Загаєвському і Замойському суд обрав міру покарання 3 роки обмеження волі із застосуванням вищесказаного акту про амністію. До Гінди було застосовано 2 статті, тобто стаття по хуліганству, частина 2, 296 і 128. Згідно 128 статтею Гінду покарано 2 роками обмеження волі і згідно частини 2, 296 4 роками обмеження волі і також застосовано той самий вищесказаний акт амністії 2016 року. Суд прийшов до переконання, що так як Гінда винний за 2 статтями, значить з нього стягнуто в більшій сумі, зокрема, моральні збитки з груповою в користь самого Олександра, який знаходився на лікуванні, в сумі 300 тисяч гривень моральних стягнень, в сумі погашення моральних збитків батькові – це 50 тисяч гривень. Із інших Скакуна, Загаєвського і Замойського суд стягнув по 15 тисяч. На попередньому засіданні, яке відбулось 30 жовтня 2018 року, обвинуваченим інкримінували правопорушення, передбачене частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, що передбачає 5 років ув'язнення. Засідання у справі відкрив суддя Лановецького районного суду Андрій Радосюк. Першим про те, що відбувалося біля автобусної зупинки села Якимівці у ніч з 27 на 28 червня 2017 року, розповів обвинувачений Михайло Гінда. Під'їжджаючи до автобусної зупинки села Татаринці, Скакун зупинив автомобіль. Та вийшовши перший з автомобіля Скакун, він почав запитувати, що сталося. І між потерпілим і Скакуном вийшла словесна перепалка. В той момент, коли потерпілий підходив з передньої частини до нас, я просто мельком побачив, так як він підходив, мельком він як пішов з розвороту на землю, впав. Скакун, підбігши чи підійшовши, я точно не можу сказати, якщо взяти, я стояв ззаді, з правої сторони від дороги, наніс удар, в область голови. Наступним пояснення у справі надавав Микола Загаєвський. Він розповів, що бійку спровокував Олександр Цюх. Ніхто до Цюха краще не чіпав, нічого ніякого. Цюх почав краще бігти на мене, що краще хотів мене вдарити. Я почав від нього відстракувати. Аж на другу, на протилежну сторону дороги. Він десь зашпортався, речу, впав я, Цюх впав на мене. Скакун почав кричати, що в нього граната. Ну я відповідно злякався і почав в нього відступати, задом втікати, коротше, то впав. Потім мене підняли, забрали від Цюха. Я побіг до машини. Чи наносили ви удари потерпілому, чи будь-якому іншому суді, учаснику? Обвинувачений Віталій Замойський підтвердив, що травму голови потерпілому наніс Вадим Скакун. Я побачив, як падає потерпівший. І в той момент був нанесений удар з ноги в голову, бо був специфічний звук. Ким наносив і чи без... Ви бачили той контакт, що ти ударив? Да.
До пояснень Вадима Скакуна справа так і не дійшла. Олександр Цюх через отриману травму і втрату пам'яті пригадати, хто завдав йому удару, не може. Нанесені травми і те, що немає кусок черепа, а стоїть пластина, дається в знаки. Я не пам'ятаю, практично не пам'ятаю цього вечора зовсім. У мене роздроблена кістка черепа була в мозгах. Я дуже багато чого не пам'ятаю. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. У ці хвилини у Коробці Монастирського району триває позачергова сесія Коропецької ОТГ. На ній мають розглянути питання про зняття з посади голови громади Володимира Мельника через невиконання посадових обов'язків, повідомила голова ініціативної групи Світлана Дрозд. Зараз у Коробці наш кореспондент Богдан Боденчук, який із нами на зв'язку. Ми виходимо на будинку культури в Коробці на строковій позачерговій сесії самого скликання. Це лише двох депутатів, присутні 20. Виступили 6 депутатів, також жителі Коропецької громади. Зараз вони вже депутати вже проголосували і триває рахунок голосів через 5-10 хвилин. Ми будемо знати результати. Із нами на зв'язку був наш кореспондент Богдан Боденчук, який зараз на позачерговій сесії Коропецької ОТГ. Більше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. До цього більше інформації про події шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Сьогодні близько 8-ї години на трасі М-19 Доманово-Коваль-Чернівці-Теребличе поблизу села Яблунів Гусятинського району зіткнулись два автомобілі – «Мерседес Спринт» і вантажівка «ДАФ». Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, водій «Мерседеса» виїхав на зустрічну смугу, внаслідок отриманих травм помер на місці до приїзду швидкої допомоги. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, вони встановлюють обставини аварії. Сьогодні о 16-й годині відбудеться чергове слухання у справі за позовом депутата обласної ради Олександра Башти щодо відшкодування йому моральної компенсації. На слуханні буде наша кореспондентка Любов Гадомська, а більше про це слухайте у випуску новин о 17-й годині, а також слідкуйте за оновленнями щодо цієї події на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. Зазначу, Олександр Башта через суд вимагає в управління патрульної поліції області моральної компенсації у розмірі 85 456 гривень через події, що трапились 21 листопада 2018 року. Тоді Олександр Башта вступив у суперечку з поліцейськими, які звинуватили його у порушенні правил дорожнього руху. Наприкінці березня минулого року він подав судовий позов. За цей час відбулось 6 судових засідань. Останнє слухання було призначене на 3 січня цього року і його перенесли на сьогодні. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини, зокрема. До 16-ї години світла не буде у селі Соколів Бучацького району, у Почаєві, Будках і Сапанові Кременецького району, у селах Скалад, Полупанівка і Токи Підволочиського району, у Мар'янівці Тернопільського району та у селі Васьківці Шумського району. До 17-ї години електропостачання вимкнуть у селах Гермаківка, Іване Пусте, Турильче і Вербівка Борщівського району, у Дзвенячій і Стриїці Збирайського району, у селах Розгадів і Кобзарівка Зборівського району, у Бережанці Лановецького району, у селі Мирне Підгаєцького району, у Волі Теребовлянського району, в Улашківцях і Колендянах Чортківського району та у селі Сураж Шумського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня опади у вигляді снігу з дощем, на дорогах ожеледиться. Вітер південний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня сягатиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. І більше про погоду в області до кінця тижня телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків.
На 31 січня чекаємо погоду хмарну та з проясненнями. Часом пройде мокрий сніг та дощ. Місцями ожеледь, на дорогах ожеледиться. Східний вітер з переходом на південний. 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі покаже нам 0-5. Вдень чекаємо 0-5. Початок лютого буде без істотних опадів. На дорогах збережеться ожеледиця, південно-східні вітри помірної швидкості, нічні температури повітря коливатимуться в межах від 0 до 5 морозу, а денна підвищуватиметься до 2-7 градусів тепла. 2 лютого буде хмарно та з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах збережеться ожеледиця, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі буде близькою до 0 градусів, в день стовпчики термометра покажуть 2-7 тепла. 3 лютого хмарно та з проясненнями, вночі місцями, в день по всій території чекаємо опади у вигляді дощу. На дорогах ожеледиться, південно-східний з переходом на північно-східний вітер 3-8 метрів за секунду і температурні показники нічні становитимуть 0-5 градусів тепла, в день 2-7 тепла. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин о 17-й годині вас чекатиме моя колега Богдана Сарабун. До цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Я ж прощаюся з вами, бажаю мирного продовження дня і до зустрічі тут завтра.